Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Сподіваюся, ви вже прокинулися і готові до нашої розмови з гостем. До нас сьогодні завітав історик Іван Янюк, і сьогодні ми з ним будемо говорити про внесок України у, власне, перемогу над нацизмом. Доброго ранку, Іван. Добрий ранок. Вітаємо, Іване, тебе в студії. Загалом, першочергово, давай почнемо з нацизму, факту, який стався в історії загалом світовій 20 столітті. Чому так сталося? Чому ми мали цю трагедію? Ну і, зокрема, як від цього і постраждала Україна, як долучилися до цієї події, аби це все побороти? 20 століття для людства війшло як століття двох страшних катастроф, які війшли в історію під назвою Перша та Друга світова війна. Спочатку в 1914 році відбулася Перша світова війна, вона тривала протягом 4 років. Внаслідок цієї події загинуло близько 10 мільйонів осіб. І це шокувало тодішнє суспільство, і люди почали шукати виходу з цієї ситуації, яка склалася, тобто створити якісь такі суспільні лади, які би більше не призводили до чогось схожого. Але як це часто буває, тобто коли людина йде в одну сторону, вона опиняється зовсім в протилежному місці, це є навіть приказка, так добрими намірами виставлена дорога до пекла, і люди, які розчарувалися в демократії, яка якраз лише почала набирати обертів в кінці 19-го, на початку 20-го століття, багато хто вважав, що саме через недосконалість цієї системи суспільства і виникла Перша світова війна. Тому Європу в цей міжвоєнний період, це 20-30 роки, тоді, звичайно, що ніхто не знав, що цей міжвоєнний період, всі надіялися, що це була така перша і остання страшна війна, що це було непорозуміння, то в цей час Європу почали очолювати диктаторські режими. Якщо подивитися і проаналізувати устрій більшості держав Європи, то там так чи інакше панував як мінімум авторитарний лад, а в деяких державах, зокрема в Радянському Союзі, в Німеччині, в Італії, до влади прийшли режими, які вважаються тоталітарними. Тобто там, де повністю державна влада зосереджена в руках або однієї людини, або групи людей, і там, де держава має повну перевагу над інтереси держави мають повну перевагу над інтересами особистості. Один з таких режимів був нацистський режим у Німеччині. Це нацизм, це скорочено від націонал-соціалізм. Його очолював і створив фактично цю ідеологію Адольф Гітлер, який прийшов до влади в Німеччині 30 січня 1933 року. Суть цього режиму полягала в тому, що існує одна нація, яка представляє одну расу. Це базовано на давній легенді про аріїв, арійців, які жили колись в центральній частині Європи. Гітлер вважав, що саме німці найбільше зберегли так звану чистоту крові, тобто від них найбільше є цього арійського, вони не змішалися з іншими народами, і він вважав, що саме німецька нація мала відтворити домінування арійської раси у світі. Відповідно, це от з цього вийшло слово «націонал» в назві режиму, соціалізм, тобто це рівність людей безпосередньо в межах однієї нації. Тобто німці над всіма, але самі німці рівними. Дуже схожим до цього, це був фашистський режим, який за 11 років до приходу до влади нацистів в Німеччині прийшов до влади в Італії, це був 1922 рік. Проте він менш радикальний в своїх поглядах. Він також відзначався набагато меншою жорстокістю, ніж режим нацистів у Німеччині. І саме фашизм, він є більш розлогим і більш поширеним у світі, а націонал-соціалізм це вживається якраз виключно до того режиму, який панував в Німеччині у 30-40-х роках. Іване, насправді зараз на сайті «Укрінформ» читаю таку інформацію, що у Другій світовій війні українці понесли людські втрати більше, ніж Велика Британія, Канада, Сполучені Штати Америки, Франція разом узяті. Якщо говорити про кількість втрат, є вже, насправді, є офіційні так дані про кількість, яка вона сам? Офіційні дані, звичайно, що є, вони почали публікуватися ще з 1945 року, проте цифра постійно мінялася. Якщо в 1945 році називалася цифра в районі 4-5 мільйонів, то потім це малося на увазі втрати Радянського Союзу цілого, то зараз ці цифри, які змогли підрахувати історики, це 8-10 мільйонів втрат лише українців. Тобто це можна оцінити набагато більше, ніж те, що називалося спочатку. Втрати всього Радянського Союзу зросли відповідно в цих підрахунках до понад 20 мільйонів. Насправді, чому такі велика неточність у цифрах, тобто 8-10 мільйонів, насправді це 2 мільйони, це людське життя, це пов'язано з тим, що дуже багато втрат не було зафіксовано, пов'язано з тим, що Радянський Союз не хотів одразу
оголошувати те, наскільки жахливою для нього була ця війна, і тому от такі об'єктивні підрахунки вже робилися через кілька десятиліть, що значно ускладнено процес. І крім того, на той час ще не був такий поширений документообіг, як зараз, тому багато людей просто могли бути ніде не зареєстрованими. Зокрема, от, якщо вже брати конкретний випадок, це підрахунок втрат від форсування Дніпра в 1943 році, коли багатьох людей просто забирали з сіл, цілими селами, не видавали їм зброї, навіть не видавали часто форми, через то на них казали чорносвітники, тобто через колір одягу, в якому вони воювали. І їх навіть не встигали реєструвати, як одразу відправляли на Дніпро. Багато з них не вміло плавати, і тому вони одразу навіть топилися. Тому вже от підрахувати, на жаль, скільки людей загинуло в результаті однієї цієї операції, дуже важко. Через це от такий великий проміжок у цифрах. Тобто це втрати дійсно одні з найбільших за приблизними підрахунками істориків. Тобто якщо не брати от Радянський Союз, так як раніше рахували, як одну державу, а розділити на окремі народи, на окремі держави, то втрати українців виходять другими після втрат Китаю, який втратив під час війни 15 мільйонів осіб. Тобто виходить, і втрати, звичайно, що Росія, яка також втратила більше, навіть окремо, ніж Україна. Виходить, що український народ поніс одні з найбільших втрат за Другу світову війну. Якщо говорити про те, що ви порівняли українців з Великою Британією і Сполученими Штатами Америки, то варто зазначити, що ці держави не брали, на їхній території майже не відбувалося війни. Тобто, якщо Британію бомбардували, то Сполучені Штати взагалі знаходилися за океаном і брали як в стороні участь. Відповідно, там гинули в основному лише військові. Щодо Франції, це Франція дуже легко програла, тобто Німеччина дуже легко окупувала Францію за кілька тижнів в 1940 році. І виходить, що з одної сторони це велика ганьба французької армії, але це зберегло багато життів через те, що бойові дії тривали дуже короткий час. Тобто такий виходить історичний парадокс. Іване, загалом українці боролися проти однієї ідеології під час Другої світової війни, а потім, коли вона закінчилася, вони підпільно боролися проти нав'язування того, що вони брали участь у Великій вітчизняній війні, як її тоді називали. З точки зору історичного погляду, розстав, будь ласка, акценти, як потрібно зараз правильно дивитися на цю подію саме українцям, тому що деякі люди досі помилково Другу світову війну називають Великою вітчизняною, так як колись писали в усіх радянських підручниках, коли люди писали, що це була боротьба лише проти однієї нації, але з іншого боку і інша нація воювала, і також українцям завдала дуже багатьох втрат. Варто якраз зауважити, що ви правильно от почали розмову з того, що назвали німецький режим нацистським, а не фашистським. Тому що якщо взяти от радянські штампи, то говорили фашистська Німеччина. Чому я на це звернув увагу? Тому що, власне, питання, для чого таки відбувалася підміна понять в радянський час, тому що не хотіли згадувати слово соціалізм в назві ідеології, націонал-соціалістична. Це пояснюється тим, що насправді між націонал-соціалістичною ідеологією і комуністичною чи більшовицькою, тобто це як також вид комуністичної ідеології в Радянському Союзі, дуже багато було спільного, і в Радянському Союзі на цьому не хотіли наголошувати. Спільне було те, що ці ідеології базувалися на утопічних віруваннях людей в тому, що можливо побудувати таке от казкове суспільство, де всі будуть рівні, де не буде от цього поділу, майнового, зокрема, поділу. Це стосувалося і Німеччини, також, як я сказав, в межах однієї раси всі також мали бути рівні. Радянський Союз же наголошував, що взагалі всі мали бути рівні. Це, на перший погляд, можливо, звучить більш гуманно, тому що людей не розділяли з однієї сторони, але з другої сторони, навпаки, розділяли людей всередині навіть одного міста, одного населеного пункту, чи навіть, можливо, однієї родини по класах. Тобто за тим, хто за майновим признаком. І часто виходило, що якраз відбувалася так звана антиселекція, тобто людей, які були більш працьовиті, більш здібні, якраз оголошували ворогами держави і народу. І тому українці якраз опинилися в такій складній ситуації, що вони дійсно були між двома вогнями, між, мабуть, найбільш жорстокими режимами, яких на цей час знала історія,
по крайній мірі, історії Європи. І навіть це відзначають іноземні вчені, зокрема, дослідник українців, американський дослідник Тімоті Снайдер назвав навіть от свою працю це «Криваві землі», тому що він вважав, що от такі велика кількість крові за такий відносно короткий проміжок часу в історії, це 30 років, тобто від початку Першої світової війни і до закінчення національно-визвольної боротьби, як от на території України, важко знайти аналоги проливання стільки крові. Зокрема, і голод, голодомор, який відбувався у 1932-1933 році. Потім через 10 років прийшли німці, де також відбувалися і репресії, і ціленаправлені знищення українців, зокрема, цілими населеними пунктами. Зокрема, це стосується села Корюківка, наприклад, Чернігівської області, яку просто спалили і зруйнували вщент нацистські карателі. І тому зрозуміло, що українці боролися і проти одного режиму, і проти іншого. В Тернопільській області, так, і Молодьків. В Тернопільській області також є цей приклад. Молодьків, зокрема, там меморіал збудований. Також бажаючим дізнатися про історію рідного краю, рекомендую відвідати, раджу відвідати цей меморіал. І тому українці опинилися в такій унікальній ситуації, що вони змушені були боротися проти не просто двох людиноненависницьких режимів, а й держав, які були одним із найсильнішими у світі, оскільки що Німеччина нацистська, Третій Рейх, як вони себе називали, їхня армія Вермахт була справжньою військовою машиною, що Радянський Союз, який став одним з засновників ООН, який війшов в Раду безпеки ООН, це місце, яке до цього часу займає Росія, тобто теж займав чільне місце у світовій геополітиці. І тому, незважаючи на героїчні зусилля українців, які воювали в українській повстанській армії, які не боялися віддавати своє життя за батьківщину, незважаючи на усі старання проводу ОУН, організації українських націоналістів, які також прикладали максимум дипломатичних зусиль для того, щоб Україна здобула успіх у цій боротьбі, для того, щоб здобути перемогу, на жаль, цього не сталося, і Україна ще на довгі десятиліття потрапила із німецької окупації, фактично в радянську окупацію, оскільки заняття Червоною армією цих земель, воно носило всі форми окупації. Це було і політичні переслідування, це було і виселення мирних людей, зокрема на землі Далекого Сходу, на землі Сибіру, і також репресії, масові вбивства. Знову ж повертаючись до голоду, оскільки відмінували приклад так населених пунктів окремих, які знищили німці, то радянська влада, більшовики практикували під час голодомору цілі чорні дошки, тобто цілі списки із земель, які просто зачищалися, причому в край жорстокий спосіб. Тому, на мою думку, взагалі негуманно визначати, який режим гірший. Тобто тут просто вважати, що хто страшніший, той, хто вбив 2 мільйони людей чи 3, це не є правильно, оскільки такі масові жертви вони не можуть оправдати ніякої ідеології, ніяких навіть найбільш світлих так прагнень, які декларували, що одна, до речі, сторона, що інша. Оскільки, якщо брати листівки, Гітлер також вказував, що він визволитель, що він бореться за маленькі народи і за їхні права проти великих народів. Так само, як я вже говорив, радянська ідеологія декларувала найсвітліші прагнення людини, проте по факту вона якраз опустила рівень людського розвитку до найбільш химерних його форм. Тобто ці от звірства, на які здатна людина, максимальні, це якраз було продемонстровано під час більшовицького правління на території нашої держави. Іване, дякуємо тобі насправді за цей ґрунтовний історичний екскурс. А ми, в свою чергу, хочемо нагадати, що дійсно історію потрібно знати, потрібно вчити для того, аби часом подібного не повторювалося ніколи у майбутньому. Друзі, одним з найважливіших і найболючіших, зокрема, феноменів під час Другої світової війни було створення концентраційних таборів. І слава Богу, що саме зараз на цих місцях просто функціонують музеї, де їх відвідують люди, аби розуміти, що такого більше ні в якому разі не потрібно повторювати в майбутньому. І ми пропонуємо вам подивитися сюжет про Аушвіц, Освенцим, як його ще називали, який зараз знаходиться на території Польщі, і зрозуміти, що зараз саме там відбувається саме в ці дні.